Мара. Тепер від духів доби ми перейдемо до міфологічної істоти трохи вищого порядку. Справжньої богині смерті. Ім'я її Мара. Вона цариця потайбіччя, що час від часу навідується в світ живих і забирає врожай смерті. Постає вона у формі духа, привида мертвої жінки, і може існувати до того моменту, поки в світі живих залишається щось, що пов'язує привида з реальністю. Мара – дуже вагомий персонаж, навколо якого розвинувся цілий культ. Мару зображали лялькою, котру вдягали в сорочку недавно померлої людини, часто з вінком на голові. Потім навколо цієї ляльки водили хороводи. Все, щоб богиня смерті не розлютилася, бо тоді все село чекали страшні біди. У Мари також просили про покровительство і довге життя. Все це найчастіше відбувалося на свята Івана Купала, бо люди вірили, що Мара – то дружина Купала. Тут же прослідковується і зв'язок Мари з водою. Ляльку богині після обрядів топили в річці чи озері, а обряди проводилися навіть на русалчиний тиждень. Як це розуміємо особисто ми, стихії води та смерті у древніх слов'ян на території України були тісно пов'язані між собою.